Ну, всем привет! З вами Gamesplay Hilltop. І сьогодні я буду разом з вами вперше проходити цю гру. Ні, ну спочатку я пройшов її вже давно, недавно десь, без відеопроходження. Ну просто так захотілося тепер вже тако зробити. Ну, і це є проходження маленьких кошмариків на Android. Якщо що, я буду на джойстику грати, або як його на геймпаді, коротше. Ну, тому що так удобніше. Чесно говорю. Так, давай, що ти там? Во, зараз. Це відео проходження буде розділено на серії, так що то буде трошечки таке довге проходження. Так що так. Проходження, напевно, я не знаю, як зависить, все зависить від вас. Від ваших лайків і переглядів. І появиться, може, тоді нове продовження. Добре, починаємо. Так. Мені то на даний момент не цікавить. Ті настройки управління, тому що я на джойстику буду грати. Так, у нас сценочка. То я раніше я ще ніколи не грав в цю гру. На комп'ютері точно не грав навіть, і коли в мене був ноутбук. Ніколи не було можливості. Та й цікавості в мене в цій грі не було. Аж поки я в неї не попробував на планшеті. Чесно скажу, мені сподобалось. Ну що ж, починаємо. Так. Так, коротше, пішли. Ну то є прикольна гра. Рекомендую всім грати. Так, світлина. Так. Єць. Так, єць. Просто вже трохи довго не грав вже цю ігру, після того, як я вже її пройшов. Так. Перший раз, коли я ліз туди, по тому, я думав, що я провалюся туди десь. Спойлерити все наперед не буду. Так, опа, секреточка. Чи як його? Я не знаю, що то є. По-моєму, то є там, де мало видавати мені ачівку, але я то піратську ігру скачав, так що. Просто так. Так.
Ну, я раніше ніби не замічав того, не звертав уваги. У тебе. Так. Лізаємо. Ну, давай, стримай. Та йой. Добре. Іть. Пляка муха. Ну. Іть. А во, я не ту кнопку нажимав. Походу, ладно. Нехай буде, пішли. Так, хто тут повішився в той якийсь. Чи то він просто затряг, ладно. Так, давайте сюди підсунемо. Проходження по серіях, ну серії, я думаю, не будуть такі за дуже довгі, бо я то вже пройшов цю гру і маю опит до цієї гри. Ну, точніше, коротше, вже знаю, як її пройти просто і все, так. Так, пристрибнуло. Так, тут що? А, точно. Іть. Так, залізаємо. Так, зачекайте, мені треба перевірити, чи запись йде. А, так, добре. Вже 7 хвилин. Хвилин пройшло. По-моєму, так. Я точно не знаю, як, чи ви мене добре чуєте, і в мене і так мікрофону немає якогось такого. Хотів купити давним-давно. Але мені цьому помішали. Так, тихо. Давай. Так. Тут зрозуміло. Так, бляха-муха. Ай, знову я тут сюди попав. Ладно, пішов. Run. О, вдалося. З першої попитки під час проходження. З відеопроходження. Вдалося якось. Капець. Так, ну чекайте. Світло може всякий. Так, тут трохи обережніше буду йти. Йой. Так, давайте такого. Вот это поворот. Меня ужалил челобав, урод. Вот это бляха-муха. Так, все нормально. Все нормально. Так, пішли. Итак, попытка номер два. Давай, есть. О, так. Теперь сюда. Так, я десь сюда не паду десь. Добре, почему? Так, теперь сюда. Є. Теперь еще наверх. Так, тут что? А, тут той зараз. Якось вчасно треба допробігтися туди, десь так. Так, тут в іншу сторону, тут. Так. І. Run. Готово. Так. Що тут на нас тут чекатиме? Ага, ось і нас наш Амогус. Довгорукий, короче, так сказати, буду його так називати.
мене теж трохи такі, ну не знаю, трохи довгі руки, ну не так, не такі аж, як у того там. Так. Ой, так. І так, нам треба зараз... Зараз ось так зробити. Тут просто є електрика, через яку мені не прийти так просто. Ось тут. Що так? І швидко побігаю. Щось все біжимо, тому що не хочу затримуватись. Тут біж, тут нічого цікавого, отут немає. Краще бігти. Все, готово. Так, тут не зрозуміло, коротше, добре. Пішли. А, ой-ой-ой, забув. Так, все нормально. Давай, давай. Ти хоч... Фух, фух. Все нормально, все нормально. Так, побігли далі. Так, іть, давай. Іть. Є. Візьмемо далі. Так, ні, сюди нам не треба. Ну тут типа того можна розбити там стоїть. Але який в цьому смисл, якщо я не пірат? Так, тут що знаходиться? То вони тут сплять, так, ладно, пішли, коротше. Так, сюди тут треба. Так, і ось так. І опа, так. Поліза. Це іде шукати жирачку, так. Ось мені цікаво, а що то оті інші оті всі кошмарики натворили? Там тим величезним, не знаю, як назвати, кошмаром, напевно, що. Щоб їх закрити, там всіх.
плитку. Та ще й вони їм їсти дають, капець. Так, що нам? Та йой, вже! Вже тільки на тому моменті случайно провалився. Впав десь. Добре, я думаю, можна закінчувати. З вами був Gamesplay Halftop. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І ще той. Нова серія виживання по Майнкрафту. Я тут трохи задуже з ним затягнувся. Просто ліньки були. Ну, чесно, я напевно скоро зроблю її. Як получиться, я не знаю. Ну є ще одні деякі багато рубрик планується, ну досить довго то, що то все буде робитись. Ну коротше. Усім пока. Напевно. Так, зачекайте.